Вітаю вас! Сьогоднішня наша розмова відбудеться у зв'язку з попереднім переглядом теми «Тернова хустка – то життя пелюстка». Багатопоціновувачі програми з народних джерел попросили розповісти про таку рослину, як терен. Бо тернова хустка, саме визначення запало в душу. Я це залюбки роблю сьогодні. Багатьом із вас, і молодим дівчатам, і жінкам, і навіть стареньким бабусям дуже до серця припала пісня, де є слова цвіте терен, а цвіт опадає, хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Це настільки вона хвилююча, пережила не одне століття і, мабуть, і далі крокуватиме по життю, викликаючи в душах людських, в кого спогад, у кого ніжне замилування, а в кого ще щось таке, але дуже трепетне і ніжне. Терен, тернові очі, тернова хустка, але не терновий затишок. Вже затишку тернового не буває. І слово терен асоціюється із чимось таким колючим, печальним, сумним, тужливим. У Тараса Григоровича Шевченка читаємо такі слова: «Заросли шляхи тернами, на тую країну, мабуть, вже її навіки я її покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому», – так писав Тарас Григорович у далекому 1849 році, перебуваючи в Кос-Аралі. Багато-багато письменників, поетів символ терну використовував у своїй творчості. Не тільки в поезії, а й в прозі, в казках, зокрема. У казці братів Грім «Зачарована красуня», так називається, ми читаємо наступне: «А навкруги почав розростатися терен, щорік то вище, і нарешті виріс такий високий, що закрив собою цілий палац. Навіть прапор на духу не було видно. І час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живопліт, але вони ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки і не пускали юнаків. Ті зависали на колючках і вмирали лютою смертю». Бачите, терен дуже колючий. А згадайте на пісню, що стала вже народною, яка присвячується дівчині з дужу, такий, можна сказати, ну, слова самі скажуть за себе: «Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня?» Я тут виписала деякі цікаві такі народні прислів'я, які виокремлюють терен від інших рослин. На терню не родять яблука, тернина грушок не родить. А іноді кажуть: «Велів би тернину в нозі, ніж тебе в домі», так кажуть, розумієте? І цікаво, що у традиціях деяких народів під час свята дерев існував, та й зараз існує такий звичай, коли хлопці під вікно конозистої дівчини, гонорової, пихатої, такої дуже, примусили віти гілки терну, бузини або осики.
давали знати, щоб такою не була. А цікаво, що дослідження, пісенні дослідження походження терму є ще зовсім протилежного характеру. Така історія. Розповідають про те, що молодята хотіли одружитися, але їм не дозволяли дорослі. І тоді хлопець на горі став терном, а дівчина при долині червоною калиною. Вийшла потім і козакова мати, і мати дівчини, мати юнака терен рвати, а мати дівчини калину ламати. А там слова: це ж не терночок, це мій синочок, це ж не калина, це моя дитина. Цікава є біблійна притча про вибір царя серед дерев. Дивіться, яка притча. Ані олива, ні виноград, ні фігове дерево не хотіли стати царем серед дерев, щоб не втратити своє первісне призначення. І тоді всі дерева сказали тернині: «Іди ти і над нами царюй». На що тернина сказала деревам: «Якщо ви справді мене на царя над собою помазуєте, підійдіть, поховайтеся в тіні моїй, а як ні, то ось вийде огонь із тернини, то кедри ливанські поїсть». Це із книги Суддів, 14 і 15 вірш. Терновий вінець на голові Спасителя – символ страждань і мук, пролитої крові за людство. І Грабовський, Леся Українка, Микола Чернявський, Григір Тютюнник використовували у своїх творах образ терну. Ну, ми кажемо, що терен, він такий колючий, але знаєте, в рідких випадках він може навіть символізувати вірність, злагоду, любов. Ось у одній пісні є такі слова: «Ой, у лісочку терен процвітає, сидить голуб на дубочку, голубка літає». Що ще вам сказати? А я скажу, що народ надзвичайно пошановує терен. Колись же тільки-тільки починають опадати з дерев листочки і достигає терен. Його заготовляють на зиму, сушать, готують надзвичайно смачні компоти і киселі, тернівку. І пироги, бувало, печуть, якщо це було потрібно у тяжкі роки. А назви які чудові, пов'язані з цією рослиною. Дивіться, терни, теренці, тернівщина, теренівка, тернове, терновиця, тернова балка. А які гарні прізвища у нас на Славутчині і в самій Славуті. Терновий, тернова. І у Чернявського є такі цікаві слова поетичні: «Розпустились верби, у цвіту терни, кетяги їх білі, звисла на тини». Терен ріс колись повсюди. Згодом його винищували, вирубували, але, мабуть, даремно. Не можна терен так нищити, тому що особливо де балки, де яри, адже терен – така рослина, що перешкоджає пустуватися землі. Тому прийшла весна, і терен зацвіте. Любуємося цим терном, хай росте.